Львівська область. Львівська область утворена 4 грудня 1939 року. Площа території 21 800 квадратних кілометрів. Область розташована в західній частині України, яку традиційно називають Галичиною. Львівщина межує з Івано-Франківською, Тернопільською, Волинською, Рівненською, Закарпатською областями України. На заході має спільний кордон з Республікою Польща. Населення регіону – 2 485 тисяч осіб. Північна частина зайнята Верхньобузькою низовиною, частково заболоченою. Центральна – Подільською височиною і Розточчям. Південна – Придністровською западиною, Передгір'ям та Українськими Карпатами, які представлені тут Безкидами та Вододільним хребтом. Клімат помірно континентальний. Літо тепле, вологе, зима з частими відлигами. У горах клімат суворіший. Середня температура повітря січня на Подільській височині – мінус 4,7 градуса за Цельсієм. У Передкарпатті – мінус 6,1 градуса за Цельсієм. У Карпатах – мінус 6,6 градуса за Цельсієм. Липня – відповідно плюс 18,7, плюс 18, плюс 16 градусів за Цельсієм. Опадів на Подільській височині випадає 641-742 мм. У Передкарпатті 685-773 мм. У горах до 1000 мм на рік. Найбільше їх випадає влітку. Річки належать до басейнів Дністра, Бистриця, Стрий, Свіча, Стривігор, Прип'яті, Стир та Західного Бугу – Полтва, Рата. Є невеликі озера і водосховища. Область лежить у межах зони широколистяних лісів та українських Карпат. Серед ґрунтів зони лісів переважають дерново-підзолисті, чорноземні, сірі лісові, опідзолені. У Карпатах – бороземні ґрунти. Ліси займають 25% площі області. Тут розташовані природний заповідник Розточчя, національні природні парки Яворівський, Ісколівські Безкиди. Область багата на корисні копалини. Нафту і природний газ, Передкарпатський нафтогазоносний регіон, кам'яне вугілля, частина Львівсько-Волинського кам'яновугільного басейну, калійну і кам'яну сіль, стебницьке родовище калійної солі, сірку, озокерит, будівельні матеріали. Є багато мінеральних джерел, на базі яких діють бальнеологічні курорти – Моршин, Трускавець та інші.